Доброго дня, товариші офіцери, викладачі, курсанти та студенти нашого навчального закладу. Ми розпочинаємо черговий випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І цього тижня знаковими для нашого університету були наступні події. На базі навчально-тренувального полігону університету відкрили багатофункціональний тренажер для практичної підготовки рятувальників. У рамках програми «Польська помоч» 12 грудня на навчально-тренувальному полігоні Львівського державного університету безпеки життєдіяльності завершився відкриттям багатофункціонального тренажеру для практичної підготовки рятувальників. Перший етап проекту – підтримка системи навчання добровільної пожежної охорони, а також підвищення кваліфікації Державних рятувальних служб України. І динаміка співпраці з кожним роком все більшою і більшою. І сьогодні ми маємо як результат нашої співпраці, як результат великої допомоги Польщі пожежним і рятівникам і навчальному закладу, а також добровільцям України, оцей чудовий, модульний, багатофункціональний тренажер. В проєкті взяли участь лідер консорціуму «Головна школа Державної пожежної служби у Варшаві», партнери проєкту «Львівський державний університет безпеки життєдіяльності», Головне управління ДСНС у Львівській області, Львівська обласна організація Добровільного пожежного товариства України. В урочистому відкритті взяли участь генеральний консул Республіки Польща у Львові Рафал Вольський, заступник директора Департаменту міжнародного співробітництва МЗС Республіки Польща Марек Куберський, представники головної школи Державної пожежної служби у Варшаві, заступник директора департаменту, начальник управління організації пожежно-рятувальних робіт Коротинський Петро Андрійович, представники партнерів проєкту, а також очільники головних управлінь ДСНС України у Західному регіоні. Багаторічна співпраця між головною школою Державної пожежної служби у Варшаві та Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності дає можливість нашому навчальному закладу переймати передовий досвід у сфері безпеки людини, впроваджувати інноваційні технології в освітній процес, а головне – відпрацьовувати практичні навики на таких тренувальних комплексах. Цей комплекс, без сумніву, буде слугувати потужним підсиленням практичної складової навчального процесу, адже саме в ньому максимально відтворені умови, наближені до реальних пожеж у закритих приміщеннях, де кожен майбутній рятувальник зможе випробувати себе в екстремальних умовах надзвичайної ситуації і відпрацювати набуті теоретичні знання. Таких тренувальних комплексів всього 20 – 18 на території Республіки Польща та 2 за її межами – один в Грузії, інший в нашому навчальному закладі. До нашого навчального закладу із робочим візитом завітала ректор Естонської академії безпеки Катрі Райк. Під час зустрічі з першим проректором університету Мирославом Ковалем були підведені підсумки проекту, який розпочато у жовтні 2016 року. Ця співпраця передбачала проведення навчань та тренінгів, розробку навчальних курсів та програм, котрі були успішно впроваджені в освітню діяльність навчальних закладів. Також було обговорено перспективу майбутніх проєктів у сфері гуманітарного розмінування, ціллю яких будуть удосконалення теоретичних знань курсантів та студентів, які навчаються за спеціальністю інженерне забезпечення саперних, піротехнічних та вибухових робіт під час практичних занять на базі Естонської академії безпеки. Наші випускники – наша гордість. Серед найважливіших новин цього тижня – випуск молодих кваліфікованих спеціалістів найвищого освітнього рівня. Серед численних гостей, які завітали до навчального закладу, на урочистості з нагоди випуску молодих фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій були ректор Естонської академії безпеки Катрі Райк, ветерани університету, батьки та рідні наших випускників. Що відчуваю? Хвилювання. Час біг дуже швидко. Я, як мама, дуже задоволена колективом вашим. Коли була можливість, я приїжджала, я завжди від вас черпала якусь наснагу вашим колективом, вашим підходом до роботи, вашим відношенням до дітей. Я навіть надихалася вашою територією, ухоженою, чистенькою. Ну, я думаю, що кожен з батьків такі почуття переживає, як і я сьогодні.
За роки навчання випускники брали участь в олімпіадах, конкурсах, науково-практичних конференціях, долучились до розвитку курсантського та студентського самоврядування. Кращі серед них були нагороджені цінними подарунками та відзначені грамотами за відмінні успіхи в навчанні та активну участь в освітній діяльності, громадському житті університету. Насамперед, дякую всім, хто долучився до того, щоб я сьогодні одягла цю форму. Вдячна керівництву, насамперед, курсовим офіцерам, кафедрі. Це прекрасні 5,5 роки, які я тут провела. Звичайно, буду сумувати за курсантами, за годинами, які я провела навчання в цьому закладі. Вдячна дуже щиро. Буду пам'ятати вас і любити завжди. Найвищі досягнення нашої педагогічної праці – це ви, майбутні успішні громадяни нашої країни, професіонали пожежно-рятувальної справи, готові протистояти будь-яким загрозам глобалізованого світу, що породили безліч нових ризиків і викликів природних, суспільно-політичних, екологічних, гуманітарних катастроф. Від імені адміністрації університету, вченої ради, науково-педагогічного колективу вітаю вас, магістри, із цим знаковим днем у вашому житті. Будьте гідними продовжувачами династії випускників нашої Альма-Матер, сказав у своїй вітальній промові перший проректор Мирослав Коваль. Після прощання з прапором університету біля пам'ятника ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, проходження урочистим маршем всього особового складу навчального закладу у супроводі духового оркестру, святкування продовжилось у Центрі культури та мистецтв навчального закладу. Шановний пане проректоре, члени вченої ради, герої сьогоднішнього дня, випускники, магістри, пані та панове, для мене велика честь, особлива радість вітати вас у кінці вашого названня в магістратурі. Мої щирі вітання. Нехай принесе магістерський ступінь вам щастя, роботу та хліб. Пам'ятайте, що хороша освіта диплом вашого прекрасного університету – це порука вашого благополуччя. Це також допоможе вам у найскладніших моментах вашого життя. Нехай процвітає ваш університет. Це раз. Вітаю. Слава Україні! На завершення усі присутні виконали студентський гімн «Гаудеамус». Наразі це всі новини. Пам'ятайте, що попереду заліковий тиждень. Старанно навчайтеся, аби провести новорічні та різдвяні свята разом зі своїми батьками та друзями. До нових зустрічей!